Пригожин погрожує російському військовому керівництву, що його бойовики відступлять від Бахмута, якщо їх не забезпечать боєприпасами. Про це так званий кухар Путіна написав на своїй сторінці в Телеграм. За словами Пригожина, через снарядний голод на полі бою загинули 94 вагнерівці. Втрати, мовляв, могли б бути в 5 менші, якби командування Збройних сил РФ забезпечило найманців усім необхідним. Також Пригожин запевняє, що нібито українські сили оборони контролюють лише близько 3 квадратних кілометрів території міста. Тим часом Американський інститут вивчення війни слова очільника Вагнера вже проаналізував. Аналітики стверджують, заяви про можливе відведення бойовиків від Бахмута можуть вказувати на те, що Пригожин побоюється вразливості російських позицій у тилу для українських контратак. Цю новину, зокрема, будемо аналізувати з нашим гостем Валентин Бадрак, директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, військовий експерт, долучається до нашого етеру. Пане Валентине, рада вас вітати. Доброго дня, дуже радий запрошенню і поспілкуватися, звісно. Ось ці заяви, які робить Пригожин, вони свідчать про те, що у вагнерівців дійсно настільки великий снарядний голод, чи Пригожин просто не хоче випадати з медійного інфопростору, не хоче, щоб його забивали? Ну, це питання, хоча вони дещо і пов'язані, але вони трішки різні. З одного боку, всім відомо, що у Пригожина є свої ЗМІ, він впливає на інформаційний простір, в нього є такі важелі і такі можливості. Звісно, він хотів власного посилення під час цієї війни і розглядав можливості залучення своєї приватної військової компанії саме для того, щоб наблизитися до Путіна і стати одним із його таких найближчих в його оточенні, який би міг впливати на Путіна. І, можливо, навіть за рахунок такого впливу він розраховував, що якщо влада буде руйнуватися, да, то він щоб міг отримати якісь дивіденди і, можливо, десь розраховував на якісь власні позиції. Що відбувається тепер? Ситуація відбувається, що, по-перше, голод снарядний таки існує. І якщо взяти початок вторгнення, наприклад, рік тому, то ми пам'ятаємо, Washington Post днями оприлюднив такий дуже детальний аналіз, що Росія використовувала 20, а інколи і 30 тисяч снарядів щодня. Зараз цей показник впав до 10 тисяч. І не виключено, що вагнерівцям дають менше, ніж, скажімо, регулярні отримують війська, тому що, звісно, там є суперництво. Хоча ми пам'ятаємо, там і повернули командувача десантними військами, але все рівно я маю на увазі генерала Теплінського, якого спочатку відсторонили, потім повернули і казали оглядачі про те, що начебто домовились працювати спільно регулярні частини повітряно-десантних військ з вагнерівцями. Але це абсолютно різні люди і по способу життя, і по способу ведення бойових дій. І наші, зокрема, джерела, наші захисники з Бахмуту, вони свідчать, що поводяться вагнерівці переважно як урки, да? Ми пам'ятаємо, що їх набрали переважно там як зв'язниць, і вони працюють в режимі кожен за себе, вони навіть не підбирають ранених, дуже поранених дуже часто кидають, не кажучи вже про загиблих. І, звісно, це абсолютно різні підходи у веденні бойових дій і відношення один до одного. Тому я передбачаю, що дуже негативно ставлення регулярних військ до ПВК «Вагнер», незважаючи на те, що вони там чимало робили штурмів і так далі. Але дійсно тепер щодо можливого наступу. Я думаю, що Пригожин побоюється, що якщо українські сили оборони зроблять певний маневр, наприклад, опиняться позаду Бахмуту, да? Це ж також можливий такий маневр. І хоча всі
зараз аналітики кажуть, що єдиний шлях до перемоги – це розрізати угруповання російські на півдні і вийти до Азова. Це одна історія, але я особисто переконаний, що наступ буде на кількох ділянках, і не виключено, що саме у такий спосіб буде дуже потужний тиск власне на те угруповання, яке зараз в Бахмуті. Отже, побоюється цього Пригожин і дуже хотів би перекласти усі ймовірні наслідки негативні на регулярну армію, що він вже не перше робить. Ми пам'ятаємо, там вагнерівці і мішені розстрілювали генералів Герасимова та генерала Лапіна. Було і таке. І, в принципі, напруження зростає. В цілому для нас це сигнал, що в угрупованнях ворожих на найбільш критичних, найбільш потужних ділянках, до яких відноситься якраз і Бахмут, що там у них досить багато проблем. І, звісно, що ці проблеми було б дуже добре використати. Причому вони ж так само ж, хоч і воюють, але спостерігають війну в режимі онлайн, той самий Пригожин. І він так само знає, що після удару по Севастопольській нафтобазі зараз величезна паніка в лавах військових, і багато військових Росії зараз пишуть рапорти з проханням відправити їх у відпустку на, так би мовити, на велику землю. Тобто вони насправді готові втекти, і їм ні до чого та амбіція Путіна особисто, який він підпорядкував усю цю війну. І я переконаний, що там не так багато людей хочуть в Криму на захисті півострова загинути за Путіна. Тому ситуація може виглядати так, що якщо тиск українських сил оборони буде на кількох ділянках, причому ми ж розуміємо, що це буде не просто штурмова атака в лоб, да? Це будуть високоточні обстріли, і саме до цього готували українське військо і насичували в тому числі розумними боєприпасами. До речі, я пригадував статистику Washington Post, і зараз напевно слушно згадати і українську статистику, що українська армія використовувала в минулому році десь приблизно до 6 тисяч снарядів щодня. Зараз цей показник впав до 3 тисяч снарядів, але при цьому українська армія використовує все більше сучасні снаряди, особливо якщо це стосується артилерії, це високоточні снаряди, які можуть і бити далі, і бити з набагато більшою точністю. І виходить, що ми усі спостерігаємо перевагу технологій зараз, що технології, які зараз використовує українське військо, вони практично на порядок кращі, тому що дозволяють втричі менше використовувати снарядів, але тримати, перепрошую, і оборону, і робити певний тиск на противника. Ось це дуже важливий момент. Пане Валентине, і ще повертаючись до теми Бахмута і до аналізу аналітиків ISW, чи може Пригожин таки дійсно вивести своїх бойовиків із Бахмута, перекинути на якийсь інший напрямок, зважаючи на те, що це місто для нього сакральне, він завжди ним пишається, хизується, говорить, що там лише 2% залишилося незайманими його військами. Наскільки він готовий позбутися ось цього побідоносного настрою бахмутського? Мені це уявити важко. Є кілька причин. Перша причина – це насправді оця в лапках креативність Кремля із Пригожиним, щоб набрати ув'язнених по в'язницях. Це така собі ідея утилізувати той, так би мовити, людський непотріб, якщо так можна виразитися, але вони саме так думають про це. Тобто і ці люди, вони насправді
є дуже небезпечними для російського суспільства. Тому я гадаю, що Пригожину просто не дозволять це зробити. Це один момент. Другий момент. А що ж робити цим вагнерівцям, яким обіцяли, в принципі, там свободу і помилування, якщо завдання ж не виконане? Завдання не виконане, і вони ж не зможуть претендувати на усі ті речі, які їм пообіцяли з самого початку. Тому це друга причина, яка дуже важка. Ну і нарешті відступ Пригожина – це повна втрата політичної ваги, і цей шлях для нього, ну, мені здається, дуже-дуже неприємний. Це може відбутися лише у тому випадку, якщо буде потужна атака українських сил оборони, і просто вони будуть бігти і себе рятувати. Ось такий може бути сценарій так само. До речі, Пригожин ще так само заявляв про те, що вагнерівці скоро можуть просто закінчитися, і вони лишаться лише в історії. Це пов'язано з їхніми величезними втратами, чи не можуть набрати нових рекрутів з в'язниць? Я думаю, що це пов'язано якраз з їх втратами величезними. Але ці втрати були прогнозовані, передусім прогнозовані Кремлем. І Кремль це дуже влаштовує, щоб оця частина ув'язнених була просто, як я вже сказав, слово таке, можливо, різке, але утилізовані, щоб вони були утилізовані, і вони ж хотіли... І певною мірою їм це вдалося за рахунок ув'язнених, за рахунок вагнерівців послабити сили оборони України. Багато у нас втрат, багато патріотів загинуло і гине досі. І тому вони, звісно, дуже задоволені, я б сказав би, саме таким ходом, щоб ув'язнені були до кінця утилізовані, а от нових, напевно, набрати вони вже набирати, скоріше за все, не будуть, мені здається, тому що це вони побачили величезну небезпеку для суспільства, величезний, до речі, десь починаючи з кінця січня цього року в Росії почалася зворотня інформаційна кампанія, де ЗМІ, медійні структури почали дуже негативно представляти всю цю ідею з ПВК «Вагнер» і розповідати небезпеку і випадки, які, а випадків там, до речі, достатньо багато, коли повернувся з війни якийсь вагнерівець, колишній в'язень, і повбивав там людей в населеному пункті, де він жив. Там інколи це стосується навіть родини, коли там вбив жінку, дружину вбив, дітей. Є й такі випадки. І це, безумовно, в Росії зараз тема набирає обертів. І суспільство дуже побоюється, що, власне, такі люди будуть повертатися з війни і будуть просто жити поруч, навіть так. І тому мені здається, що дійсно ПВК «Вагнер» піде в історію за виключенням, можливо, тих ситуацій, коли ПВК це працювало і працює, і, можливо, буде працювати на території африканських країн, на території африканського континенту. Там вони дуже багато роблять у питанні збагачення і самого Пригожина, і російської верхівки. Всі ми знаємо і багато читали і бачили різних публікацій про те, що вони там здобувають і алмази, і драгоцінні метали, багато чого. І це роблять, безумовно, з метою посилення там своїх позицій. Ми знаємо, що навіть за рахунок ПВК «Вагнер» Росія, яку спочатку витіснили з Судану і не дозволили там будувати в Червоному морі свою базу, то за рахунок зусиль ПВК «Вагнер» Росія має намір відвоювати своє таке право. А це досить небезпечно. І ця небезпека вже стосується, до речі, і Китаю, і Сполучених Штатів. І тут Китай виступав в Судані далеко не як друг Росії, а навпаки, як потужний суперник, який
намагався і буде намагатися і далі обмежувати російський вплив. Тому бачимо, що ПВК «Вагнер» таки є механізмом вирішення якихось проблем і нюансів в російських реаліях. Але так чи інакше, тут на російсько-українській війні, напевно, історія ПВК «Вагнер» вже наближається до фінішної прямої. Мені принаймні так здається.